Щорічно в травні місяці проводиться перепризначення житлових субсидій на наступний рік для домогосподарств, що отримували цей вид державної допомоги на оплату комунальних послуг у попередньому сезоні. Для домогосподарств, що отримували субсидію у грошовій формі та своєчасно оплачували комунальні послуги, перепризначення проводиться автоматично і звертатися до органів соціального захисту їм не потрібно. Повторно із заявою та декларацією про доходи до управління праці та соціального захисту населення необхідно буде звернутися тим особам, яким було призначено житлову субсидію за рішенням комісії в зв'язку з такими обставинами, як якщо у вас були зареєстровані, наприклад, 4 особи, із них одна особа з яких-то певних причин не проживає, вам потрібно повторно, якщо ви хочете отримати житлову субсидію з травня місяця цього року, звернутися з заявою декларацією і представити необхідні документи, які підтвердять факт відсутності вашого члена домогосподарства. Також повторно за призначенням житлової субсидії на наступний період до управління праці та соціального захисту населення потрібно звернутися внутрішньо переміщеним особам, яким державна допомога призначалася за рішенням комісії, та особам, які орендують житло, а також тим особам, у яких відбулися зміни в складі сім'ї, тобто або хтось прописався, або хтось виписався, вам також необхідно повторно подати у травні місяці заяву і декларацію, якщо у вас такі особи виписалися у квітні місяці цього року. Або, наприклад, якщо вони виписалися, а ви не звернулися повторно і не подали заяву і декларацію протягом опалювального сезону. Також повторно за призначенням субсидії слід звернутися, якщо в сім'ї є непрацюючі особи працездатного віку, що не мають зовсім прибутків або чиї прибутки менше мінімальної заробітної плати, тобто 4173 гривень. Звертаю вашу увагу. Всім рештам громадянам, у яких уже була призначена житлова субсидія, повторно звертатися з заявами та деклараціями не потрібно. Виключення становлять, якщо у вас є заборгованість і вона перевищує більше, ніж 340 гривень. Таким особам ми призначити житлову субсидію відповідно до чинного законодавства не зможемо. Ви повинні або укласти договір реструктуризації заборгованості, або сплатити борги, які у вас перевищують сумарно 340 гривень. Також в управлінні праці та соціального захисту населення звертаються до усіх отримувачів субсидії, аби ті перевірили правильність вказаного ними номера телефону, адже це наразі необхідні дані для призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. Будь ласка, скористайтеся нашим телефоном 71225, це телефон нашої гарячої лінії, або 71033, ви можете повідомити або перевірити, чи правильно заведено програмне забезпечення ваш номер телефона мобільного, оскільки це також впливає на призначення житлової субсидії з травня цього року. А ще в управлінні праці та соціального захисту населення наголошують на необхідності громадянам пільгової категорії визначитися, що вони хочуть обрати – пільги, які надає їм держава, чи субсидію. Для цього слід звернутися в орган соціального захисту із відповідною заявою, де зазначається, чим домогосподарство хоче користуватися в неопалювальний період – пільгами чи житловою субсидією.